Шостий випуск щотижневого видання «Енергоджерела» очолює голова правління Біоенергетичної асоціації України Георгій Галетуха. Я В'ячеслав Грабовський, вітаю вас. Розпочнімо з новин альтернативної енергетики за 31 січня, 6 лютого. На встановлення сонячних станцій і теплових помп домогосподарствам Львівщини виділять 1,5 мільйони гривень. В Умані пивоварня перейшла на альтернативне енергоспоживання і встановила дахову сонячну електростанцію потужністю 408 кВт для виробництва пива. В Україні завдяки метанації СО2 за допомогою зеленого водню можна отримувати 7 мільярдів метрів кубічних синтетичного метану щорічно. Завод зі спалювання сміття з'явиться в Одесі. Проєкт передбачає будівництво сортувального комплексу та станції утилізації з виробництвом теплової енергії. Перейдімо до енергетичної інфраструктури. В Україні заборонили розробку 7 кар'єрів через шкоду довкіллю. В Харкові сміттєвий уловлювач за 2 місяці очистив річку Уди від 600 кг сміття. В Україні назвали 10 найбільших платників екоподатків у 2021 році. Британія виділить 2 мільярди фунтів на інфраструктуру та енергетику України. Українці отримали від держави 3,5 мільярди гривень на енергоефективність. Програмою за 7 років скористалися близько 870 тисяч домогосподарств. Щодо традиційної енергетики. Сергій Макогон закликав учасників короткострокового ринку на біржі збільшити свою активність в операціях купівлі-продажі ресурсу. ОГТСУ очікує дефіциту ліквідності у лютому-березні у зв'язку з несплатами відбору газу з боку операторів ГРС. Польща готова надати Україні оборонну та гуманітарну допомогу, а також добудувати трубопровідну інфраструктуру для збільшення постачання газу. І наостанок про альтернативну енергетику в світі. Світові інвестиції у відновлювальну енергетику у 2021 році сягнули рекордних 755 мільярдів доларів, що на чверть менше, ніж у 2020-му. У Японію з Австралії вирушив перший в світі танкер з рідким водним. Секретаріат енергетичного співтовариства створює інтегровану електронну систему гарантій погодження, яка призначена для того, щоб споживачі могли купувати електроенергію з відновлювальних джерел. Це все на сьогодні. Детальніше про ці та інші новини читайте в тижневику «Енергоджерела» від NewVolkin.kc.